Анатолій Дімалов на коні і під конем. Ванько. Його ми побачили на греблі ставка, під великою дуплистою вербою. Спустивши до води босі ноги, він часто вимахував довгим плотом з прив'язаною до нього суровою ниткою. На ньому були замалі вже штанці, збляклі від сонця та часу, подерта на ліктях синенька сорочка і брив без дна. Діловито, підшмогуючи кирпатим носом, хлопчина завзято хвиськав по воді довгою ниткою. «Він рибку ловить?» – запитав у мене брат, дивлячись круглими оченятами на воду. Хлопець ще завзятіше замахав лозиною. «Нічого він не ловить!» – голосно заперечив я. «Ні, ловлю!» – відповів незнайомець хрипким баском. «Я вчора от таку піймав!» – якомога ширше розвів він руки. «Вона як учепиться зубами!» Зацікавлені ми підійшли до нього. Посідали на греблі. Внизу, наче в зеленому дзеркалі, відбилося наші обличчя. І було дуже цікаво, і трохи страшно. Ану, аж упадем. Там жили веселі потвички і великі вусаті соми. Відражувалися в намурі родачі карасі і повзали страшні, схожі на гадюк, в'юни. А ще далі, аж на середині ставу, найглибший в ковбані сидів схожий на величезну коряку дід Водяник. Нам дуже хотілося, щоб хлопчина впіймав рибину, і ми сиділи принишки, не відриваючи очей від води. Сиділи довго, доки хлопчина, хвиснувши востаннє, не сказав: «Немає риби, поховалась, то, мабуть, грім буде», і задав до неба голову. Ми теж подивились вгору, і хоч небо було чисте, все ж той грім здався досить ймовірним. «А то на що?» – запитав я, показуючи на вузол на кінці нитки. «Ги, дурний, то щоб риба не обшмогнулася», – пояснив хлопчина. «Ось приходьте завтра, будемо рибу ловити». Другого дня ми вже втрьох завзято вимахували лозинами, хвиськали нитками по воді. Риби не наводили, зате подружилися з Ваньком. Дивний хлопець був той Ванько. Досить було мені чи братові згадати маму, як він одразу перебивав нас розповіді про власну матір. «Це мама дала», – казав я, частуючи товариша шматочком цукру. «А моя мама от таких пирогів напекла», – розводив руками Ванько. «Та смачні-присмачні». «А нам не приніс», – з докором мовив я. «Бо я зразу з'їв їх», – зітхнув Ванько, «бо мама каже, щоб я більше їв». «Дивіться, які мені мама нашила», – хвастався він червоними латками на ліктях. «Вона каже мені: скидай, Ваньку, сорочку, я тобі полатаю». «Тебе мама не сварить?» – цікавився я. «Ні», – крутив головою Ванько. «І не б'є?» «Ні». «А коли чашку розіб'єш?» «Чула, ми з братом пили молоко. І, щубившись, розбили чашку. Нам таки добре перепало од мами. І тоді не б'ється», – твердо відповів Ванько. «Моя мама найкраща у світі». Хоч нам і важко було погодитись з останнім твердженням товариша, однак дивуватися такій незвичній мамі була неабияка причина. Якось Ванько прийшов до нас, і ми довго гралися вдома. Коли за дверима почулися знайомі кроки і залунав наймелодійніший для нас мамин голос, я і брат на випередки кинулась до неї. Схилившись до нас, мама усміхнулась люблячими очима, ласкаво запитувала, чи ото вже так ми скучили за нею. І я, сповнений гордощів за свою маму,
переможно оглянувся на Ванька. Він сидів зіщулений, міцно стуливши губенята, і не відривав од нас потемнілих ревнивих очей. Зустрівшись з моїм поглядом, Ванько скривився, зірвався на ноги, вибіг із хати. Я знайшов його аж на греблі, під отією вербою, де ми колись ловили рибу, уткнувшись обличчям у широкий стовбур, як у мамину спідницю, Ванько тихенько плакав.